Весна підготувала квітневі сюрпризи у вигляді мінливої погоди, тому наступних 3 дні будуть і сонячними, і хмарними, і дощовими. Опади розпочнуться у п'ятницю вночі і до ранку припиняться, тоді з-за хмар на деякий час визирне сонце. В день 19 квітня – пасмурно. Суботній ясний ранок замінить похмурий день і вечір, однак дощу не прогнозують. У неділю сонце буде рідко з'являтись за хмар. Уночі очікується дрібний дощ, вранці – без опадів. У середині дня дрібний дощ розпочнеться знову і йтиме до самого вечора. Температура повітря у ці дні коливатиметься в межах 11-12 градусів тепла.